Звільнити заручників, не наражаючи їх на небезпеку. Координаційна група антитерористичного центру при управлінні СБУ в Дніпропетровській області організувала тренування для правоохоронців регіону. Участь у них взяли підрозділи Національної поліції, СБУ, Нацгвардії, ДСНС та представники держпідприємства. За легендою, дві групи умовних терористів проникли на територію державного підприємства та намагалися викрасти радіоактивні елементи для вчинення терактів. Озброєні зловмисники захопили заручників та зачинилися в адміністративній будівлі. В ході навчань силовики відпрацювали алгоритм спільних дій під час виникнення терористичної загрози та налагодили міжвідомчу взаємодію. Так, співробітники поліції спільно з бійцями спецпідрозділів силових структур, зокрема управління КОРД, успішно нейтралізували бандитів та звільнили заручників. Усі учасники навчань показали високий рівень підготовки та злагоджені дії. Координаційна група проаналізувала всі етапи випробувань та підготувала рекомендації для вдосконалення дій підрозділів, які задіяні в антитерористичних заходах. Зазначається, що такі навчання в максимально наближених умовах до реальних проводяться правоохоронцями на Дніпропетровщині постійно.